Після прекрасного старту в УПЛ і паузи на матчі збірних футболісти Вереса отримують 4 дні вихідних. Після перемоги над Кривбасом багато гравців роз'їжджаються по домівках в різні міста. Всі інші збираються в будинку у Дмитра Кльоца. Дружини, діти і навіть собака. Що ти вкрив собачку? Тут приємна атмосфера і всі дякують один одному за успішний початок сезону та дружбу в колективі. Дмитро Кльоц – один із небагатьох футболістів у Вересі та всій УПЛ, хто народився саме в Рівному. Він починав професійну кар'єру в Львівських Карпатах і з часом навіть став капітаном команди, яку тоді тренував Ігор Йовічевич. Далі Кльоц пограв в Азербайджані і нарешті повернувся до Рівного. Місцеві вболівальники по-особливому відносяться до земляка. І Дмитро Кльоц, повернувшись після важкої операції та реабілітації, прекрасно почав новий сезон. Всі матчі в стартовому складі, переможний гол. І переможна гольова передача. Кльоц робить різницю на футбольному полі і є системостворюючим гравцем. Яскравому стилю гри Кльоца відповідає і колір його автомобіля. Ця золота Toyota виділяється в Рівному, навіть із пошкодженими дверима. Цю машину я привіз зі Львову, коли грав в Карпатах. Спочатку на ній їздив Олег Голодюк, мій партнер колишній по команді. Потім у нього її придбав Олексій Гуцуляк, також мій колишній партнер по Карпатах. І Гуцуляка купив я, і наразі їжджу на ній. Ну, розкажи, що це за патичок? Оце? Це сьогодні газом заправлявся і пістолетик забув його виняти. Попаде в мінус. Я йому завезу. А далі що там? Далі оце сталося буквально пару місяців назад. Мятина в машині. Стояла машина на заправці, ночувала. І фура гружона, скоріш за все, що гружона, я так думаю, входила в поворот і зачепила. І оця мятина, і оце дзеркало було все знесено взагалі. Мені зараз говорять, що ремонт обійдеться плюс-мінус там 20-30 тисяч. І не знаю, чи є зараз зміст її робити. Тому зараз поки шукаю всі можливі і правильні варіанти, як зробити правильний ремонт, щоб не витрачати велику суму коштів. Це моя собака. Її звати Джесі. Вона, до речі, зараз вагітна. Ждемо цуценят, кому треба, пишіть. Директор буде віддавати. Не жалко. Ну ви заходьте, ну не знімайте. Це ну що, а що тут проблема? Йолка стоїть. Ну, будь ласка. Ти це все знімаєш, так? Чуєш, вони вже знімають. Це подарунок мами на день народження. Мене тут в хаті дуже багато. Можна подумати, що я самовлюблений. Кубки, медалі за юніорські досягнення. Ну тут, мабуть, не всі кубки, не всі медалі, але те, що мама тут вивісила, то воно є. Шкіряний м'яч? А, ну так. Це за що? Це за що? Це він найкращий гравець шкіряного м'яча. Скільки тобі років? 9? Турнір? Та я ж не пам'ятаю, може бути. А де сховати? 2009 рік. Ось я. Це «Авангард», наш стадіон, на якому, дай Бог, скоро дебютую проти Руху. Кудись брали якось прогресувати, виїжджати з Рівного, тому що в Рівному не було професійної команди і не було куди рухатись якби далі. Тренером Ю-19 на той час був Йовічевич, його з Ю-19 забрали в першу команду. І дубль я, по суті, якби перепригнув, і він зразу мене забрав до першої команди. В Карпатах дуже часто змінювались футболісти і, якщо чесно, там дуже багато і хороших легіонерів було за свій час, і взагалі українських футболістів. Тут на кого не подивишся. Я думаю, що український вболівальник знає, якщо не всіх, то майже всіх. Мар'ян Швед, Олексій Гуцуляк, Олег Голодюк, Василь Кравець, Андрій Гідченко, Денис Кожанов, Артур Карноза, Денис Мірошніченко,
Амбросій Чачуа, Вова Костевич, Михайло Сергійчук, Паша Ксьонц, Муртаз Даушвілі, грузін і я. Скільки років граю в футбол, скажу тобі, наприклад, Закарпатте. Я не можу сказати, що там не було колективу. Там завжди були хороші хлопці, хороший колектив, але там були дуже сильні футболісти на той момент. Але нам чогось завжди не вистачало. Я не знаю, чого не вистачало от в Карпатах, якщо взяти особисто Верес. Мені подобається колектив, що всі завжди голодні от, до перемог, всі хочуть вигравати. В нас на тренуваннях такі м'ясорубки просто. От, що, оці результати, оці важкі перемоги, навіть як з Ворскою на останніх хвилинах, я рахую, що це наша заслуга от, перед Богом. От він бачить, як ми реально вкалуємо, як ми, Миколаївич каже, як ми їздимо на жопі от, на тренуваннях. Тобто ми цілий тиждень просто б'ємось, навіть один з одним б'ємось, щоб грати в основному складі, щоб здобувати результат. І Господь нас нагороджує. Кожен з футболістів мріє дійсно зіграти в Єврокубках і будемо робити все можливе, щоб там зіграти. Ну, а чому б ні? Звичайно, це може як вийти, так і не вийти, але все залежить від нас, від тренерського штабу. Зараз люди, діти, батьки дивляться на те, що будується стадіон, він скоро буде готовий, на те, що будується база. Я рахую, що це одне із основних чинників, і, ну, які, на які будуть дивитися діти, батьки, і бачити, що тут є все для розвитку в Рівному. І, звичайно, і Верес буде цим і брати, і зацікавлювати, не так, як раніше, не маючи нічого. Кльоц живе у селі Городище, у передмісті Рівного, разом із мамою. У молодому віці Кльоц втратив батька і з того часу допомагає утримувати будинок. Мама – давня фанатка Вереса і їздить навіть на виїзні матчі. Будь-куди мама завжди їде. На всі ігри, на всі. Я дуже познайомилась з фан-зоною Вереса. У мене дуже багато друзів. Я по дому люблю ходити ці футболці. Я люблю в ній їздити в гості. Тобто, я завжди була, тобто, саме головне – це віра. Я завжди вірила в нього. Віра – це сама сильна річ. І я завжди вірила в нього з першого дня, коли він взяв в руки м'яч, дуже малюсенький. Я з тої пори вірила в нього, і я знала, що він буде грати, буде радувати родину, місто. Ну, взагалі, це його була мрія, вона здійснилася, вона великим шляхом. Ну, я горжуся їм. Він це знає. Да. Мама моя найбільша підтримка у моєму житті, тому що вона зі мною оцей футбольний шлях пройшла весь абсолютно. Як тільки народила мене, тато дав мені гени, але от вона завжди, вона на всіх матчах, має можливість, вона їде. Тато помер. Тато помер, вже було майже 18 років. Блін, холодно. Да, мені було 17, помер батько, і буквально 18 березня, і через рік, 1 березня, я дебютував проти Донецького Металурга на стадіоні «Оболонь», тоді там буквально рік часу, і я дебютував, він все життя теж так само приходив, що на ігри, що на тренування, дивився, і його була мрія, що я став футболістом, він буквально не дожив рік, щоб подивитися, що я граю на професійному рівні. От мама скільки раз говорить, що, каже, це для нього було би просто, каже, він би ходив по всьому Рівному, хвастався, що це його син, що він реально, ну, йому не вистачило чуть-чуть, і мені здається, що я на цей момент віддав би абсолютно все, щоб він просто хоч одну гру глянув, що він так мріяв, що його мрія збула, що його син грає на авангарді, на тому Рівненському стадіоні. Мама розказувала, що, да, що вони були молоді, вони ходили на авангард і дивились на Верес, і він би тут дивився зараз би на мене, це було би круто. А що ти мені щоку ставиш? Ти що, не роднаю? Кльоц із мамою з нетерпінням очікують на перший матч на рідному стадіоні в Рівному. Поки команда перші тури грала на виїзді, навколо стадіону кипіла робота. Зі сходу сонця до пізньої ночі будівельники чаклують на стадіоні.
головне завдання – встигнути все підготувати до першого за 5 років матчу на стадіоні. У першій серії серіалу «Футболіст» 2 роки тому ми ходили по цим трибунам і складно уявляли, що тут буде в майбутньому. Але щось мало робочих, ні? Просто зараз тут вони де в яких локаціях. Мабуть, скоріше будували, ніж 5 будівельників. Ні, ну не 5. А можна ми боді тут рукавиці? Рукавиці знайшли боді, то запасні. Ось буде така буква А під, типа, стадіон «Авангард». Сьогодні стадіон виглядає ось так. Фішкою дизайну всередині стадіону і ззовні будуть красиві мурали. Для цього завдання запросили молодого художника Костянтина Качановського. Впродовж війни Качановський намалював кілька муралів, які стали відомими по всій Україні. Разом із ним клуб розробив дизайн різних локацій. У залі для прес-конференцій будуть стовпи у пікселі. А на задній частині кімнати – один із символів регіону – вовк. У підтрибунному приміщенні, звідки команди виходять на поле, мурал шириною 17 метрів. Фірмові кольори та красива вишивка. Ця вишивка стає одним із символів клубу. Фарба, відповідно, зразу робить затишок. От, до прикладу, в нас є коридор, який ми повністю перефарбували фактично. Там він впродовж 20 метрів, сам коридор. Коли він був білим, він був таким, ну, ніби в лікарні, ніби такий трошки пустенький. Добавилися фарби, так, він зразу став таким тунелем. Додасться підсвіточка, затонується вікна дверей, буде такий коридор, зразу до стадіону, де команда буде проходити, ефект буде класний. Ця текстура, навіть якщо десь вона обдереться, то ефект буде цікавий. Тобто біла стіна, яка під низом, буде просвітлюватись через червону фарбу у випадку, там, навіть як десь хтось буде інтенсивно тертися спиною, скажімо так, чи десь подере, то ось такого ефекту добивалися. Кольори вишивки є кольорами клубу «Верес». Тобто ми не могли її не намалювати. Я вважаю, що це дуже... дуже крута ідея саме з вишивкою, і саме перед входом центральним, де якраз таки будуть всі споглядати. Стадіон, перш за все, це щось таке в нашому місті, щось новеньке. Чого ще якби він був, але це такий радянський стадіон, страшненький. А те, що таке робиться в місті, це, по-перше, надихає. Стадіон – це грандіозна споруда, куди інвестують десятки мільйонів доларів і тисячі робочих годин людей. Цікаво, якби потрібно було б застрахувати стадіон, то які б це були суми? Мені здається, просто шалені. Добре, що страхування автоцивілка чи зелена карта оформлюється легко та швидко з українськими сервісами. Сьогодні розкажу вам про український сервіс Finance.ua страхування. Finance.ua страхування – це найбільший маркетплейс страхування в Україні, де ти можеш оформити страхування за декілька хвилин. Тут нижча ціна, ніж напряму в страхових. Підтримка, яка працює 24/7. Вони офіційний партнер тільки перевірених та надійних страхових компаній. Тому якщо вам потрібна автоцивілка, яка є обов'язковим страхуванням в Україні,
червоні або зелена карта, яка є обов'язковим страхуванням для виїзду за кордон на авто, ви можете спокійно та швидко придбати їх на Finance.ua страхування. Перейшовши за посиланням в описі, ти можеш використати знижку в 15% за промокодом «Трендець15» та зекономити більше 1000 гривень на річній зеленій карті або 451 гривню, майже як по Фаренгейту, на автоцивілці. Finance.ua страхування. Переключись нарешті на файну страховку. До речі, роздягальна Верес. Да, на цьому місці. Ні? Від підтрибунного приміщення до роздягальні Вереса йде довгий коридор. Він оформлений вогняним малюнком, який буде надавати максимальну концентрацію. А далі сама роздягальня з іменними місцями та підсвіткою. Юрій Вірт найдовше проводить саме в ній. Де будуть екрани, масажний кабінет, як будуть розміщені гравці і яким шрифтом та кольором будуть надписи. Тренер вивчає кожну деталь. Зверху роздягальні два надписи. Ти твориш історію та цінуй цей момент. Це є нагадуванням футболістам про їхню місію, дитячі мрії та про підтримку всього регіону. У реконструкції стадіону було багато проблем. Наймасштабніше – це фінансування. Стадіон належить місту, а під час війни будь-яке фінансування спортивних об'єктів заморожене з місцевого та державного бюджету. Тому, щоб закінчити перший етап реконструкції, президент Іван Надєєн та інші партнери інвестували власні кошти. Юрій Фалко – забудовник стадіону і давній фанат Вереса. За час реконструкції він дещо посивів. І найдовше спав 6 годин на добу. До початку повномасштабної війни його компанія закупила обладнання на більше ніж 100 мільйонів гривень. Ця сума мала покриватися з державного бюджету великого будівництва. Але 24 лютого бюджетні виплати зупинили. І Фалко залишився з величезними боргами перед постачальниками. «24 числа о 6 ранку на територію заїжджає фура на донецьких номерах, водій, правда, зі Львова, заїжджає такий: "Так, пацани, мене бігом розвантажуємо, бо я терміново їду зараз на Харків, я поспішаю". А до нього говорить: "Хлопче, війна розпочалася". "Яка війна? Давайте, у мене немає часу". А він привіз саме, що є дороге, оці світильники, 52 світильника на кожну мачту. Тобто 48 основних, 4 запасних. І це саме дороге, це італійські світильники. Вони приїхали 24 числа самого ранку. Найбільша проблема, звичайно, це відсутність фінансування, тому що в зв'язку з війною всі капітальні видатки, які передбачалися для державних об'єктів, заборонені для фінансування. Тому нас витягнуло, мабуть, те, що восени ми постелили газон і засіяли його.
І коли весною почало сходити насіння і підніматися трава, це врятувало, можна сказати, весь об'єкт, тому що не було б газону, тоді б не було б резону робити все решту. На сьогоднішній день виконання більше 180 мільйонів гривень. Ніхто не давав гроші, давали гроші тільки всі ті, хто є біля Вереса. Левову участку нами було матеріалів зарезервовано ще восени, тобто за власні оборотні кошти, за кошти субпідрядних організацій. З миру по нитці ми зібрали на цю сорочку для бідного. Друга серйозна проблема на стадіоні була з газоном. Його засіяли у листопаді 2021 року. Але через відсутність сонячного тепла трава не виросла. Восени 2022 року газон засіяли знову, але з травою повторилися проблеми. 15 днів тому посіяли траву, ще раз, другий раз, але вона взагалі не сходить, вона засипана піском. І газон більше нагадував пісочне поле. Не проходить, просто пісок. Тому я думаю, що якісь поки що треба зміни тут. У мене вже і у всіх трава нормально росте, тут її немає. Всі проблеми із газоном закінчилися в квітні 2022 року, коли до клубу приєднався головний агроном із футбольного клубу «Маріуполь» Олег Бібіков. Переживши дні бомбардувань та окупації в Маріуполі, Олег Бібіков зміг перебратися до Рівного і зайнятися справою, в якій він один із найкращих спеціалістів України. Маріуполь, ви знаєте, це дуже велика біда. Десь місяць війни ми там ховались у підвалах. Потім нам вдалося через ці блокпости всі вирватися до Дніпра. Якийсь час ми були в Дніпрі. І... Ви одразу зрозуміли, що клубу вже не буде в Маріуполі? Так. Да. Там відразу все, ну, я бачив, що там творилося, там бомби на стадіон, на базу, в полях, ями, і взагалі нічого не було. Гаражді наші, базові автобуси стояли, там все просто жах. Мені казали, я готувався, що тут є газон, коли я приїхав, але газону взагалі-то не було. Газон був... на деяких ділянках, частково, пучками, як ми кажемо. І це, ну, вразило те, що за такий час, ну, газон не взійшов. Ми зробили, я подивився, що на той час було. І той час, коли мені дали, я казав, що я, да, ну, не чарівник, але я попитаю щось зробити. Спочатку, якщо все це розібрати, на глибині 50 мм лежить штучна трава, яка спеціально для цього. Зверху на неї засипається пісок, митий, чистий, гарний пісочок. І вже в нього носяться добрива, і потім в нього засипається насіння, і вона проростає на цьому газоні, на штучному. І потім коренева зона сквозь цей штучний, коли вона проросте сквозь ногу, то це вже буде бетон. Ото для футболістів усі підкати, коли ми бачимо на полях, виривається так кусками трава. Тут того не повинно бути. Друге вересня, тиждень до матчу із Рухом. У цей день Верес вперше проведе тренування на стадіоні. Футболісти хвилюються і з нетерпінням очікують на це заняття. Якого стану газон? Як виглядає стадіон зсередини? Та яка в ньому атмосфера? –
Дмитро Кльоц виходить з автобусу і йде на поле стадіону, де мріяв зіграти з самісінького дитинства. Під час тренування на стадіоні продовжують будівельні роботи. Сотні людей одночасно займаються його облаштуванням. У будівельників немає жодної зайвої години, щоб зробити паузу. Дедлайн надзвичайно жорсткий. Вереса багато подібного на роздягальню Мілана. Такі ж самі кольори, форма роздягання також дуже подібна. Коли ми розробляли багато фішечок і декорацій ось тут на стадіоні, які коштували мінімально, але зробили якусь певну атмосферу, то брали приклад із багатьох топ-клубів світу. Мілан був одним із таких, особливо підсвіточка, яка йде із коридору, із роздягання до підтрибуного приміщення. З часом ми хотіли, щоб у Рівному був би такий стадіон, як Сан-Сіро у Мілана, де більше 60 тисяч глядачів, щоб там була прекрасна атмосфера. Ось так голік для наших підписників. Єс, Рабона. Але навіть і на такому комфортному маленькому стадіоні можна зробити щось унікальне. Подивитися, яка атмосфера на Сан-Сіро, ви можете у матчі Ліги чемпіонів Мілана проти Челсі. Мілан та Челсі незабаром зіграють між собою у Лізі чемпіонів. Ці два клуби близьких для українських вболівальників, тому що і там грав Андрій Шевченко. А офіційним партнером Челсі прямо зараз є українська компанія Parimatch. У першому прикріпленому коментарі під цим відео ти можеш знайти лінк із бонусом на поєдинок двох топ-грандів. Parimatch. Вболівай серцем, грай головою. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch. А там будуть двері поставити? А, от ці двері великі, да? Ти макарьок. А де я буду сидіти взагалі? Тут що нічого немає. 1, 20, от це, на 19. Я Валерій Кучеров, це наша роздягальня і це моє місце. Тут будуть мої копочки, тапочки. Йдемо на екскурсію. Тут у нас буде душова, будемо мити свої копочки. Тут у нас буде масажна. Будуть наші масажисти нас масувати перед грою. А що тут? Тут тренерська, да, буде? А, тут написано. Тут буде тренерська, будуть тренери наші давати настанови нам. Ой, на травичку подивлюсь. Сонце. Мої сусіди сказали, що якщо б перший матч був би з болівальниками, біток. Я думаю, навіть було більше, якщо б тут би стояли. Я думаю, 10 тисяч, ну 7,5 – це мінімум, я думаю. Коли тут грав 5 років тому назад, тут була погана роздягальня, були старі крісла, стара плитка, ну все було по-іншому. «24 вересня. Тиждень до першого офіційного матчу Вереса на домашньому стадіоні. Більшість футболістів вперше заходять у домашню роздягальню. Стадіон ще не повністю готовий і багато елементів декору будуть дороблювати протягом тижня. Але навіть у такому стані підтрибунні приміщення справляють на футболістів приємне враження. Диви, диви, коні. Футболісти вивчають сантехніку. Туалет, звісно, зробили. Ще в садіку дитячі. Випробовують зал для розминки.
Стадіон ракета. Бомба, пушка, ракета. Стіни будуть чорні. Я даю 2-3 гри вдома. Стіни будуть чорні, і тут буде димка. Міша Сірійчук проб'є на ту сторону. Побачиш. Через 3 гри зайдеш, знімеш і скинеш мої слова. Знаєш, що саме класне? Ці. І знайомляться зі своїми індивідуальними шафами. Емоція позитивна, взагалі максимально. У підтрибунці Костянтин Кощановський закінчив масштабний мурал шириною 17 метрів і перейшов творити на інші локації. Багато вивісок, фотографій, табличок та освітлення ще не змонтовано. Треба машину собі забрати, бо сидіння нормально. Та ні, там не так жаль. Юрчик, порядок, да? Як? Топ-топ. Красота. З цього колізея зробили красоту. Відчувається, що на рідному стадіоні, тому що є елементи, які недороблені. Центральна частина стадіону і поле виглядають ефектно та красиво. Але за воротами справжній апокаліпсис. Техніка, болото, аварійна трибуна дають неймовірний контраст. Ця частина буде закрита величезною банерною сіткою, яку змонтують перед матчем із рухом. Але у цьому матчі м'ячі будуть подавати болбої в чоботях. А біля них стоятимуть відра з водою, щоб протирати м'яч. Перед матчем Дмитро Кльоц довго молиться, а потім разом із партнерами вийде на свій перший поєдинок на рідному стадіоні. Верес грає проти молодіжної команди U19. Рахунок і боротьба тут не головне. Футболістам важливо відчути поле в ігровій атмосфері. Команда Юрія Вірта впевнено перемагає, а лімітована кількість глядачів може відчути історичну мить. Через кілька днів тут буде зовсім інша енергетика – матч УПЛ. Зустріч проти львівського руху, який для багатьох є принциповим суперником. Чесно кажучи, в мене емоції. От я насправді ще не вірю, що от я тут.
Тобто таке враження, що от цього ще немає. Ну, от, не знаю. Вже є, вже є. Але от ти твориш історію, цінуй цей момент, дійсно. Щось таке зробили, що от поки що самі не відчуваємо навіть до кінця, що це. Але ну, якась велика справа. Сподіваюся, що це історична подія для міста, для області, для всіх рівнян. І от сьогодні навіть були на стадіоні, ну, треба ініціювати все-таки допуск глядачів. Ну, проводяться концерти, проводяться театри з людьми більшими, ніж сьогодні можна грати футбол. Тому ініціюємо на УАФ від міста, будемо подавати пропозицію, щоб розширити по регламенту кількість учасників матчу, щоб хоча б якась сотня глядачів могла зайти на стадіон. У нас є всі для цього можливості, бо Московище є. Ось тому будемо рухатись в цьому напрямку, щоб ви відчували емоційний заряд і підтримку вже найближчими матчами. Юрій Володимирович сьогодні винен всім в Рівненській області, в Рівному, Дніпропетровській, Львівській, полякам, туркам навіть за лави запасних. Тобто він сьогодні винен всім, але стадіон є. Але стадіон є, тому велика подяка, велика шана. В кожному місці ще треба щось підфарбувати, щось підмазати, щось цеглинку десь якусь до цей. Але вже є до чого це все діло прикріплювати. Тому я сьогодні вас вітаю з цією історичною подією. У цей день в маленького Віктора Мазурця, фаната Вереса, день народження. Йому виповнюється 10 років. Команда дарує для молодого футболіста м'яч з автографами та можливість відчути атмосферу домашнього роздягання. Сьогодні у Рівному народжується нова історія. Історія, в якій команда матиме свій стадіон і свій клуб в УПЛ. Історія, в якій маленькі вихованці з Рівного, такі як Дмитро Кльоц, не їхатимуть в інші регіони, щоб грати в футбол. Вони зможуть це робити в рідній команді з міста Рівне. Я ще цю цілорочку так роблю на шарашу, молодежна.